Сьогодні ж по всьому світу відзначають день народження Олександра Сергійовича Пушкіна. З Миколаєвом великого поета пов'язують неймовірні історії. Пам'ятник Пушкіну у Миколаєві стоїть не дарма. Олександр Сергійович навідував будинок Зонтагів у нашому місті в далекому 1823 році. Саме там він написав кращі строфи із першої глави Євгенія Онєгіна, присвячені жінкам. Російський поет заїжджав у будинок своїх друзів, що зараз знаходиться на розі вулиці Громадянської та Нікольської. Нині на цьому місці є меморіальна дошка Олександру Пушкіну. На місці цього дому був будинок, в якому жила Ганна Петрівна Зонтаг. Це племінниця Жуковського, вчителя Пушкіна. І Пушкін, звісно, до неї приїздив туди. І саме 21 травня він приїхав там і записав строки, це в рукописі, я знайшов в рукописі. І в рукописах портрет Грейга, якому він явився сюди, в музей Верещагіна. На той час друзі Пушкіна радили йому їхати, куди він хоче, а не куди направлять. Він поїхав до своїх друзів в Кам'янку. Декабристи там у нього були друзі, Давидові. Він туди поїхав через Миколаїв. Дійсно, заїхав в Миколаїв, зайшов, доклав Воронцову, що він відряджений тут і таке інше. Потім прийшов додому і почав писати листа. Як вам пишу, чи вожі болі, що я можу ще сказати, тепер я знаю вашу долю. Письмо Тетяни приде мною, його свято берегу. І от ці строки всі написані в Миколаєві. Олександр Сергійович бував у нашому краї не один раз. Тричі навідувався у місто Корабелів таємно. Про дорожні пригоди на шляху до Миколаєва Пушкін писав у казці про царя Салтана. Там цариця б'ється в бочки у сказки. Це про неї. Що вона хвилюється, що вона не встигне туди. Уже другий, третій день нема нічого. Вони дійшли до острова Березані проти Очакова. І вона вже просить: давайте нас везти в Очаків, ми вже на перекладних доїдемо до Миколаєва. Так і сталося. Вони приїхали раніше, 1 жовтня сюди з Пушкіним, під дзвін колоколов, тому що 1 жовтня в Старому Стрілі – це покрова. І на ці покрова вони під дзвін колоколов їздять. То сказка – все правда. Історії перебування Пушкіна у Миколаєві не надто відомі широкому загалу. Однак існує книга нашого земляка Анатолія Золотухіна стосовно цієї теми, яку можна розвивати і досліджувати. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.